громадському транспорті Польщі організований досить просто. Вартість квитка залежить від тривалості та мети поїздки. Можна придбати як 20-хвилинний, так і денний квиток з необмеженою кількістю пересадок, а також абонементи на термін від місяця до року. Крім того, транспорт обладнаний кондиціонерами, кнопками замовлення зупинки та електронними табло. І його робота виключає будь-які відхилення від розкладу. Талони дійсні на всі види міського транспорту Варшави – автобуси, трамваї, тролейбуси та метро. В Англії ліквідували проїзд по паперовим квиткам ще у 2006 році. Ціну одноразової поїздки зробили умисно високою, щоб пасажири користувалися спеціальними єдиними проїзними. Термін дії місцевих електронних карток – 1, 3 та 7 днів, місяць і рік. Головний плюс – вони дозволяють здійснювати необмежену кількість поїздок на різних видах транспорту в будь-який час доби. Крім того, є Національна залізниця Англії, і вона розробила систему заохочення для власників карт на випадок поганого обслуговування. У Токіо існує цілих 8 видів проїзних для оплати поїздок у громадському транспорті. Для початку необхідно визначитися, на чому і куди ви плануєте їхати, а також скільки зупинок будете проїжджати. І в кінці кінців, на скільки днів вам потрібен єдиний квиток. До речі, тариф і правила дії карт постійно змінюються. З-поміж всіх міст яскраво вирізняється Талін. З 1 січня 2013 року для жителів естонської столиці міські автобуси та тролейбуси, трамваї нічого не варті. На спеціальному референдумі прийнято рішення про безкоштовний проїзд. Ця ініціатива допомогла місту знизити число дорожньо-транспортних пригод та поліпшити стан незаможних сімей. Влада Таліна підрахувала, що кожна родина економить близько 600 євро на рік. В Україні ж почалась ретельна підготовка до переходу на систему електронного квитка. Вартість програми сягає до 15 мільйонів євро. Необхідно розробити програмне забезпечення, закупити та встановити апарати для зчитування карт і турнікети на зупинках.